Світовий обвал нафтових цін. Біржі показують річний мінімум. Сорт Brent торгується на рівні нижче $60 за барель. Це дуже мало, якщо порівнювати хоча б із цінами жовтня, коли за Brent давали більше $80. Тоді аналітики активно дискутували, наскільки ще нафта може подорожчати. Навіть про $100 говорили, але тепер усе по-іншому. Нафта тягне вниз інші паливні ціни, зокрема й на бензин. Щоправда, на українських заправках суттєвого зниження не помітно. Проте, якщо глобальний спад триватиме, зберігати завищені ціни буде складно. До речі, в Росії вже підготували критичний сценарій, який передбачає здешевлення нафти до $35 за барель. Причина банальна – перевиробництво. Сполучені Штати та Саудівська Аравія збільшують видобуток і не планують його обмежувати. Дональд Трамп вважає, чим дешевші нафта і паливо, тим краще для економіки.